Це Бугунь на АТР, вечірній інформаційний прайм-тайм. В студії імені Казимира Малевича. В студії Оксана Денисова. Осман Пашаєв. Повертаємося до ефіру, обговорюємо наступну тему, так званий закон про квоти. Цього тижня, минулого тижня, набув чинності закон, за який запроваджує обов'язкові квоти для передач новин. Перше читання, здається. Перше читання. Зміни до закону були в першому читанні ухвалені, да. Так. І йдеться мова про те, що коли його ухвалять остаточно, 75% усього контенту на українських телеканалах має транслюватися державною українською мовою. Якщо йдеться про регіональні канали, які охоплюють, трансляція яких охоплює одну область, то ця квота може бути зменшена до 50, але не менше 50 для всіх. Чекаємо на гостя в студії, члена Нацради Сергія Костинського. На цьому кріслі він має бути. Казав, що потрапив в затори. І буквально, бачу по Фейсбуку, от спитав його, де він. І каже, що вже пішки дістається нашої студії. 5 хвилин буде, але ми маємо телефонний зв'язок зараз з одним з авторів законопроекту Ігорем Васюником, депутатом від Народного фронту. Ігоре, ви нас чуєте? Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Я вас добре чую. Прекрасно. Скажіть, будь ласка, чи правильно ми зрозуміли, що на всі супутникові, кабельні та аналогові канали розповсюджуються дані квоти про 75%? Так, справді, цього минулого тижня Верховна Рада ухвалила даний законопроект 5313. За нього було проголосовано 244 голоси, хоча, правда, ми розраховували, що буде більше голосів, які, власне, закріплює гарантії використання української мови в телерадіоефірі. І ви правильно дали характеристику основним пунктам закону, які ви вище сказали. Справді, для всіх загальнонаціональних телерадіоорганізацій не менше як 75% передач або фільмів протягом доби повинні бути українською мовою, а для регіональних обов'язково мовлення української мови на рівні 50%. Я вважаю, що це надзвичайно важливо на сьогоднішній день, тому що по великому рахунку такого зросійщення, як є зараз, не було вже, напевно, ще за часів Союзу. Тому цей законопроект є надзвичайно важливий. Шкода, що він ухвалений тільки в першому читанні. Ми прогнозуємо співавтори, що він буде найближчим часом до місяця часу ухвалений і в другому читанні. І сподіваюся, що голосів за нього буде дано ще більше. Ми ж так зрозуміли, що йдеться скоріше про антиросійський контент, так? Тому що я прочитала, що дія цього закону не стосується трансляції кримсько-татарською мовою. Це правда? Ні, ви знаєте, що навпаки ми говоримо про те, що кримсько-татарська мова, як мова корінних народів, може використовуватися, окрім державної мови, без дублювання і озвучення, наприклад, з репортажі з місць події, виступи, якісь інтерв'ю, коментарі запрошених учасників чи будь-які інші виступи. Ми вважаємо, що кримсько-татарська мова є мовою корінних народів і вона має на це право. Пане Ігоре, тоді я поточню трошки. Багато спікерів, українських спікерів кажуть, що в Україні дійсно два корінних народи – це українці і кримські татари, і тому треба вважати кримсько-татарську мову такою, що є українською. Але в законі ми цього не бачимо. Як це буде прописано до другого читання? Що ефіри кримсько-татарської прирівнюються до української мови? Чи яким чином це буде в цьому законі, в цих змінах до закону? Дивіться, були деякі пропозиції, ми їх розглянемо в другому читанні і буде запропоновано варіант. Але я хочу сказати, що невдовзі ми маємо в парламенті ухвалити повноцінний закон про українську державну мову, також мови корінних народів та мови національних меншин, де буде повністю врегульовано питання української мови як єдиної державної мови та мови корінних народів, в тому числі кримсько-татарської мови. Бо мовою корінних народів в Україні є єдина кримсько-татарська мова, окрім української. Але от у нас в студії зараз вже Сергій Костинський, він регулятор, да? Він представник регулятора. Він зараз, поки це не реалізовано, він як має рахувати кримсько-татарською? Як українською? Чи якщо, як порушення, якщо цього не буде? От як зараз він як регулятор має робити?
Давайте ми подивимося, які будуть пропозиції надіслані до другого читання. А на комітеті буде це все професійно розглянуто, і буде запропонований варіант. Я не хотів би забігати вперед. Добре. Ігор Васюник, один з авторів закону про квоти, був у нас телефоном. Повертаємося до студії. У нас вже маємо гостя. Добрий вечір, Сергію. Здравствуйте, дорогі Нарешті друзі. ви до нас доїхали. Поки ви їхали, ми Ніяких обговорювали... здравствуйте, бо там законопроект передбачає, що... Вже квоту ви порушили. Ви порушили квоту. Все має бути Селям українською. алейкум до скла. От, до речі, як будеш вважати селям алейкум? До якої це квоти буде відноситися? Це правильно сказав наш колега, народний депутат, про те, що, дивіться, поки немає закону, поки він не ухвалений парламентом, жодних квот не застосовується, і регулятор нічого не моніторить, тому що закону немає. Як тільки він є ухвалений, ми працюємо. В нас це вже тема є відпрацьованою з радіопростором, коли минулого року було ухвалено закон про квоту на радіо, і в нас, ви знаєте, було трошки зради і так далі, але виявилося, що закон працює, і регулятор нормально контролює процес. От, до речі, можна трошечки? От у нас є і радіостанція «Майдан», і я знаю, що планується, що не одна буде радіостанція кримськотатарською. От зараз «Майдан», якщо він не 75% не робить українською, а кримськотатарською, наприклад, це порушення чи ні? Як це зараз вважається? Чесно сказати, Так. відверто, «Майдан» сьогодні не виконує квоту, тому що кожна четверта пісня має бути українською, україномовною піснею, і 50% ефіру має бути україномовним. Це має врегулювати закон і поправки до закону. На жаль, так сталося, що це питання було настільки політизовано, настільки гаряче, що тема мови корінного народу України, вона трошки відійшла на другий план, тому що боротьба йшла в принципі, чи буде цей закон, чи не буде. Тобто там була, знаєте, барикада на барикаду. І там вже було, тобто розберемося. Була така позиція, розберемося, дайте нам цей закон спочатку запровадити. Я очікував на те, що буде велика війна проти законопроєктів щодо запровадження української мови на телебаченні, оскільки ви знаєте, що російська мова деякими телеканалами вона використовується як інструмент такої комунікації з великою кількістю виборців на виборах. Наприклад, канал «Інтер». Да? Ми всі бачили реакцію про те, що немає контенту гідного українською мовою. Контенту російською мовою серіал «Єфросинія», очевидно, багато там. Да. Ну, не хочу нікого ні в чому звинувачувати, тому що є... Якраз представляю конституційний орган, не є політиком. Це політик може до вас прийти і тут... А ми будемо замість політиків сьогодні. Ви бачите нас по наших справах, те, що ми робимо. Штрафи виписувати ви будете? Так, це страшне просто. Що ми робимо? СТБ отримали штраф на 1 650 000 гривень за порушення прав дітей. Радіостанції, 9 радіостанцій, які порушували квоти, вони заплатили, отримали штрафи більше, ніж як на 500 000 гривень. Тобто всі шуткують, що сьогодні Національна Рада може нормально так поповнювати бюджет України. Так, Сергій, але я вас поверну до того, щодо законопроекту. Так, давайте спочатку про закон, який діє вже щодо радіомовлення, а потім до законопроекту. От виходить, зараз Майдан порушує, так? Але у всіх розуміння, у всіх гілок влади, у депутатів, що кримськотатарська все ж таки це мова корінного народу України. Отак воно лунає навіть в постанові Верховної Ради. Звичайно. Тобто є політичне визнання. І от що має робити регулятор? Керуватися політичним визнанням того, що є кримські татари, і все ж таки законом, в якому, в якому не згадуються кримські татари і мова. Щодо регулятора, щодо Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, ми, знаєте, не є закінченими бюрократами, і ми не граємося в бюрократію, там, де не треба в це гратися. Ми дійсно виконуємо закони, примушуємо ринок працювати за законом, але ми багато чого робимо щодо відновлення мовлення, керуючись, знаєте, такими практиками, які найбільше забезпечують інформаційну безпеку України та інформаційного простору. Ми робимо все, щоб захистити країну і все, щоб захистити тих мовників, які працюють на окупованій території. Сьогодні зрозуміло, що мало хто з телеканалів і радіостанцій можуть комунікувати з населенням Криму або з населенням окупованих районів Донецької, Луганської області. Наше завдання не приходити як чиновник. Так, ви тут
частотами, там не сплатили ліцензійний збір. Та ми ось не працювали, тому що в нас там окупована територія. Да, байдуже, забрали ліцензію. От я проти такого підходу, і ми якраз не є в цьому плані, знаєте, от чиновниками, як нас прийнято говорити. А І це трошки призводить до ручного режиму. Да? Хочеться все ж таки, щоб те, в що ви вірите... Хіба це погано? Ні, Зважаючи я чекаю до яких результатів приводить. Можна на ти, друзі? Так, можна. Ми знаємо один одного дуже давно. Дивіться, ручне управління також має бути. Чому? Тому що немає влади, як кажуть, влада взагалі. Такого не буває. Є кожна інституція, яка має свій функціонал і свою відповідальність. Є відповідальність парламенту ухвалити закон. Правильно? Або внести поправки до закону. А є регулятор. І якщо говорити, так, ви всі одна влада, і ви всі щось можете... Ні. Ручне управління застосовується зараз тільки для того, щоб зберегти телеканал АТР, щоб зберегти там телеканал Чорноморська ТРК, щоб зберегти радіостанцію Майдан, щоб надати можливість працювати радіостанції Хаят, щоб дати можливість працювати радіостанції Лідер і так далі. Щоб, а без цього неможливо. Ми поки стримуємо, знаєте, на ручнику тримаємо, щоб ця машина колись не заїхала не туди. І от, наприклад, ми не отримуємо в законах зміни до закону про радіомовлення або про телебачення тих змін, які там стосуються, наприклад, кримськотатарської мови. В країні проходять вибори, президентські, парламентські, да, і це знову Україна, ці закони діють, які ухвалювала чинна влада, а персоналі інші, да, там опозиційний блок Юлії Тимошенко, от вони формують певну коаліцію, і вони використовують ці закони вже не так, як Сергій Костинський уявляє безпеку держави. От уяви собі цю ситуацію. Дивись, ми працюємо таким чином. Я ж кажу, що це тимчасові міри, це ж не назавжди. Я проти того, щоб це було завжди так. Ми якраз маємо законопроект про квоти на телебаченні, і вже після першого читання буде збиратися цей закритий круглий стіл, чи відкритий він буде, і там будуть обговорюватися правки. Ігор Васюник не готовий говорити, як би він вбачав. От в тебе є розуміння? Ти все ж таки Крим знаєш більше за Васюника, і ти можеш собі уявити, як має бути формулювання зараз до другого читання? Тонкий момент. Я думаю, що це питання може остаточно бути вирішено під час обговорення. Чому? Тому що є два підходи. Перше, ми визнаємо кримськотатарську мову за аналог української мови. Все, що кримськотатарською, автоматично вбачається за українською. Друге, ми окремо прописуємо кримськотатарську мову. Тому другий підхід мені більше подобається. Тому що тут ми говоримо конкретно. Мова корінних народів України. Там країми, кримчаки, кримські татари. Допустимо. А ми кажемо окремо українська мова. І таким чином ми залишаємо можливість якраз, щоб радіостанція Майдан була часткою української мови. І я вважаю, що це є правильно. І на телеканалі АТР є українська мова. Але створені всі умови для того, щоб кримськотатарська мова використовувалася так, щоб це відповідало позиціонуванню. Перший кримськотатарський телеканал, перша кримськотатарська радіостанція. Щоб людина почула, так, каже, це реально... Тобто, на твій погляд, не може бути в країні 100% кримськотатарської радіостанції? Мені здається, що є правильним в тому числі давати... Дивись, чи була така практика, коли, наприклад, радіостанція Майдан працювали, не використовувалися... Саме для Майдану була. Я скажу, була лише для Майдану, бо радіоефір створювати легше, да? На відміну від телевізійного, де треба дублювання, потрібні авторські права. От саме з радіостанцією було 100% кримськотатарської мови було. Я думаю, що свої пропозиції сам має надати якраз, було б прекрасно, щоб надав або холдинг, в які входить і телеканал, і радіостанція, або безпосередньо меджліс кримськотатарського народу і народні депутати, які обрані, і представляють Крим. Чому? Це, знаєте, як про статус кримськотатарського народу. У нас всі кажуть, коли парламент ухвалить закон про статус кримськотатарського народу, про статус Криму, друзі, слава Богу, що парламент нічого не ухвалив. Тому що народні депутати, вони собі закон напишуть так, як вони це собі бачать. Вони були там десь в Ялті, десь на Форосі, і це для них Крим. Вони там не жили, вони не знають цієї специфіки, вони не жили в середовищі кримських татар, вони не знають історії і так далі. Краще, щоб це зробили самі кримські татари, які сьогодні представляють кримськотатарський народ в органах влади.
І ми очікуємо, скоро буде поданий такий законопроект. Тут так само треба надати свої пропозиції. Кримськотатарський народ завжди був суб'єктним. Він ніколи не чекав, що хтось йому щось надасть. Він завжди захищав свої права. Він завжди грав першим номером. Ми вимагаємо перше, друге, третє, четверте. Я вважаю, що тут якраз треба також працювати першим номером і надавати свої пропозиції. Якщо ви вважаєте, що радіостанція «Майдан» має бути 100% кримсько-татарською мовою, 100% пісні кримсько-татарською мовою, це має прозвучати. Я ж за вас не скажу. Може, ви скажете, друзі, знаєте, а ми вважаємо, що потрібно, щоб має бути ще частка української мови. Я вважаю так. Я так вважаю, бо треба розширювати аудиторію. Бо я не розумію кримсько-татарської мови, і поки ти мене навчиш, вибачай. Ні, і радіостанції створюються саме для тої аудиторії, де пропагується мова, де стоїть питання її відновлення. А чому не можна пропагувати дві мови одразу і розширити аудиторію? Тобто, дивіться, друзі, від вас має бути солідарна позиція. Ми всі виступаємо за певне квотування кримськотатарських радіостанцій. Наша позиція полягає в цьому. Тобто я прошу не стояти осторонь і не чекати, поки представники влади вирішать за вас, як вам мовити. Ви маєте бути учасником цього процесу, і це є правильно. І це є Україна, яка створює можливість брати участь у Я навпаки вважаю, що саме люди з Криму, навіть якщо вони українці, вони мають опановувати кримськотатарську мову. Так само, як ми в Україні маємо опанувати всі українську. Ну, це нормально. Я згоден з тобою і хочу сказати, що коли Крим повернеться під юрисдикцію України, коли Україна повернеться з кримськотатарською мовою, то ми маємо, там мають звучати, от я вважаю, що 100% дві мови мають бути. Це кримськотатарська і українська. А російська має бути мовою побуту і так далі, хто захоче. Але чиновники, політики мають знати, вчати і використовувати кримськотатарську мову як мову корінного народу Криму і України. Сергію, ми просто тут все ж таки приміряємо майбутній закон на себе. От ми прочитали його частково. Передача вважається виконаною українською мовою, якщо всі виступи або репліки дикторів ведучих виконані українською мовою. Тобто, якщо я зараз сказала «Здравствуйте, Сергій», то все, вже квоту ми не виконали. Ні, це не зараховується до квоти просто. Тобто, весь випуск на смарку можна вже, да? Ні, це ж 75%, тобто це піде в 25%. Хочу вам сказати, що радіостанція «Вєсті», яка мовила в Харкові, вона отримала штраф, там, здається, більше 40 чи 60 тисяч гривень за те, що вона не дотягнула якраз за мову ведення передач, десь там 0, менше відсотка. І знаєте через що? Тому що пан Вересень з поваги до свого гостя перейшов на російську мову. І він саме декількома репліками не добрав квоту. І зате там була така суперечка, але... Знову ж таки, в цьому ж таки законі написано, що допускається використання інших мов без дублювання або озвучення у випадках виступів, інтерв'ю, запрошених учасників, гостей, експертів, героїв сюжетів, які російськомовні, наприклад, в цьому випадку. Чому ж він тоді порушив? Є різні позиції щодо цього. Він просто мав говорити українською. Він мав говорити українською. І це питання ціннісне. Ціннісне зараз наведу інший приклад. Я зрозумів. Чи має українець переходити на російську? Так, от Сергій, ситуація минулого тижня. Ми розуміємо, що ми не десь в вакуумі, в такому українському середовище, де ми вже відгородилися якимись стінами від Росії. У нас є окуповані території, у нас є політв'язні, які там, у нас є адвокати, громадяни Росії, як Олександр Попков, який сам з Сочі, який зараз захищає людей в Криму, так? В тому числі Миколу Семену, він захищає журналіста. Він не знає української мови. Так само адвокат Марк Фейгін, який захищає Романа Сущенка, журналіст. І ми тут стаємо... І це не є проблема, Османе, тому що зараховуються лише репліки ведучих та дикторів. Тобто ведучий має говорити українською мовою. Розумієш? Як ж він зрозуміє питання, якщо він не розуміє української мови? Він росіянин, Фейгін, наприклад. Я тобі скажу, ми навіть з Олегом Зубком сьогодні цілий ефір з Сімферополя провели, і він... спілкувалися українською мовою. Не забув. Згадав заново. Все. Сумує, хоче. От, до речі, ти кажеш про комунікацію. Ми принципово спілкуємося з усіма, окрім тих випадків, коли людина не розуміє. Слухайте, я пожартую, можна трошки? Дивіться, коли вони кажуть, що ми один народ, росіяни, то маєте розуміти українську.
Немає жодних проблем. До того розуміють вони чи ні, це вже їхні проблеми. Ви думаєте, що ми є один народ, маєте розуміти українську. Друге питання, якщо ви не розумієте українську, вчіть. Ні, Білковський вивчив ми в українську. принципі думали навіть про те, що будемо перекладача запрошувати сюди, якщо буде хтось дуже борзий. Але ми не про це. Наприклад, сидить напроти мене адвокат Фейгін. Він росіянин, громадянин Росії, він захищає Романа Сущенка, адвокат, да, журналіста. А він не розуміє, він правда не розуміє. Тобто мені доведеться. Але я хочу інформацію про Сущенка. А наш ефір вважається україномовним. Ми для себе це обрали. І він, скажімо, там йде впритик до цієї квоти. Да? Якщо ми повністю його проводимо українською, ми потрапляємо до квоти, наприклад. Якщо ми виходимо за межі, а це вважається цілий ефір, ви ж як регулятор будете не хвилину вирізати, да? А весь ефір ви зарахуєте куди? До російського. А це ще 40 хвилин або навіть 3 години. Це доба, реально, ми будемо моніторити за законом добу, а також певні відрізки часу. Так. З нашої точки, з нас є... Якраз ми в тому відрізку часу, який важливий. І дивіться, у нас є така пропозиція, яку ми пропонуємо законодавцю від Національної ради, що прайм-тайм, в принципі, має бути загалом україномовний. Прайм-тайм, тобто це час, коли найбільша кількість глядачів дивляться телевізор, дивляться інформаційні передачі, то цей час має бути 100%. Попкову, Фейгіну і Полозову сюди не заходить. Ні, чому ні? Я думаю, що якраз це... Чому законопроекти треба обговорювати? І чому вони не мають ухвалюватися дуже швидко? Для того, щоб ми всі нюанси обговорили. Тобто це питання також можна винести, і треба буде виносити... Ми в законі пропишемо, що для Полозова, Фейгіна... Ні. Це для тих, хто справді не розуміє, на детекторі... Кримсько-татарський телеканал. Тобто мають бути особливі умови для мовлення кримсько-татарського телеканалу. Окей, прийнято. Є ще історія, про яку ніхто не каже, що є спеціалізовані телеканали. Наприклад, English Club – це телеканал для вивчення англійської мови. Яким чином вчити англійську мову, якщо 75% має бути українською мовою? То людина швидше українську вивчить, ніж англійську. Тобто теж має бути такий окремий підхід до таких нішових телеканалів, щоб ми їх не втратили. Який сенс вбивати такі телеканали, які є корисними і які мають бути в ефірі, і ми маємо пишатися тим, що сьогодні вони в них зацікавлені не тільки в Україні, але й за кордоном. Як ви збираєтеся вирішувати за питання отаких? Є пропозиція також продумувати окремі квоти на те, щоб забезпечити мовлення. І саме дивись, чому я кажу про суб'єктність вашу. Для цього і створюються асоціації мовників, для того, щоб вони формулювали спільну позицію, щоб вони звертали увагу на певні нюанси і виходили з пропозицією. Тобто не законодавець має сам собі придумати, він може бути не спеціалістом в цьому питанні, він може не бути телевізійником або ніколи не працював. Добре, ти пропонуєш самоврядним асоціаціям професійним визначитися зі своїми бажаннями. А ми ж хочемо, щоб громадськість впливала на вироблення рішень. Ми ж не будуємо тут авторитарну державу, ми ж будуємо демократію, ми будуємо республіку, і ми хочемо, щоб влада, вона якраз отримувала ці меседжі від суспільства, артикульовані меседжі, як в цьому питанні, як в цьому і в цьому. Щоб це була така пряма і зворотня комунікація. Ми саме таку країну і будуємо. Зрозуміло. Які там штрафи? Про всяк випадок питаю. Скільки ми тут уже... Слухайте, про штрафи ми поза ефіром поговоримо. Тому що... Ми вже просто підраховуємо, скільки ми там втратили сьогодні на ефірі. Насправді, хочу сказати від членів Національної ради, від наших колег, команд, з якими ми працюємо, Міністерство інформаційної політики, Міністерство з питань тимчасово окупованих територій, з якими ми разом працюємо над відновленням мовлення в зоні проведення АТО і на Крим. Велика вам подяка всьому холдингу, команді АТР, команді Мійдана, за те, що ви робите, за те, що ви зберігли телеканал і радіостанцію, за те, що ви мовите на окуповану територію, за те, що ви вмотивовані і за те, що ви змінюєтесь. А те, що телеканал змінюється, це є умовою його розвитку. І за це велика подяка. Тобто, ще раз, не дивіться на нас, як на формалістів. Я розумію, що ви дуже часто висвітлюєте те, що відбувається в Криму, і ви бачите ті підходи, які застосовує російська держава до населення. Ми зовсім інші.
І ми не є формалістами, ми не хочемо, тобто ми не всі є такими, так? Влада, вона змінюється. Вона змінюється не тотально всюди, да? Вона змінюється десь оазами, але ми точно не формалісти, і точно ми за те, щоб створити всі умови, щоб ви працювали. І у вас була велика аудиторія. Я так не зрозумів. В прайм-тайм цих адвокатів можна запрошувати чи ні? Звичайно. Запрошуйте і працюйте, і не ламайте собі голову ерундою. І якою мовою з ними розмовляти, Сергій? Тою, з яку вони будуть розуміти. Якою розумієте. І штрафів це не буде, навіть якщо Нацрада стоїть на тому, що прайм-тайм має бути в цій країні винятково україномовним. Дивіться, ви виводите мене таки на хардток. Чи це є формат хардток? Звичайно. Як ми забажаємо, ми виводимо вас на цей формат. Завдання ж не в тому, щоб ходити, бігати за всіма і встановлювати всім штрафи. Завдання в тому, щоб виробити правила гри, які допомагають телеканалам працювати, які допомагають розвитку української і кримськотатарської ідентичності, які допомагають нам мовити на окуповану територію. Це є 3 складових. Мовити на окуповану територію. Вишка там дострілює кудись Чонгару? Чи воно мовить в радіусі 2 кілометрів? Дивіться, друзі, я б хотів від вас отримати таких стейкхолдерів, людей, які підтримують те все, що ми робимо. А в якому сенсі? Тому що наша позиція раціональна. Сьогодні на Фейсбуці я опублікував. Є міф про те, що у нас є така стіна, ніхто не бачить, не чує. Це не є правда. Є багато технологій. Є Smart TV, є IPTV, є OTT, є там кабельні мережі. Є ФСБ, яке все глушить. ФСБ – це не є технологія, це інша технологія. Є супутникове мовлення, є аналогове телебачення, є цифрове телебачення. Наше завдання – використовувати всі технології для доставки сигналу туди. А нас запитують, чи є в Криму українське телебачення? Та, звичайно, є. Воно нікуди не поділося. Тому що є така технологія, є універсальна технологія. Це супутникове мовлення. Заглушити практично неможливо. Це намагаються робити, там певні передачі, певні програми, але це не... Там казали якимось промінням щось. Да, але це... Інопланетним? Це так от системно не працює. Системно це не працює. А супутникове мовлення, воно забезпечує доступ до всіх українських телеканалів. До всіх. Це є найефективніший спосіб мовити на всі окуповані території. Є ще окремі технології, наприклад, цифрове телебачення, FM-радіомовлення, середньохвильове мовлення. Середньохвильове мовлення є 549 кГц, ви знаєте, перший канал українського радіо, він охоплює там до гір, добиває 80% Криму охоплює. Але ми розуміємо, що є FM. Да? Ми знаємо, що FM там максимум 100 кілометрів, якщо вежа там порядка... Це навіть багато 100, да? Умовно, там при певних параметрах підсилення антенни, висота підвісу і так далі. Хіба ми не маємо використовувати? І от тут твоя думка, як одного з 8 регуляторів. Да? Регулятор цілісний, але все ж таки вага однієї людини велика. Поки нас 7. 7, навіть ще більше вага виходить однієї людини. На окупованій території, які ми розуміємо, що вони російськомовні. Обидві окуповані території, і Донбасу, і Криму. Мовлення якої має бути? Дивись, гарне питання, до речі, мені воно подобається. Я вважаю, що на сьогоднішній день українська мова не є чужою ані для Криму, ані для Луганського, ані для Донецького. Я ж кажу, навіть Олег Зубков її розуміє. Це перше. Тобто є міф такий, що там у людей російськомовна щелепа, вони нічого не розуміють. Це неправда. Для приїжджих, так, українська мова – це як англійська. Але для місцевих, які ходили в кінотеатри, які дивилися українське телебачення, там 1+1, СТБ, я не знаю, 5 канал, це історія. Дивись, другий момент, який хочу... Чи всі кримські татари знають кримськотатарську мову і можуть вільно її використовувати, а може вільно говорити? Не факт. Скажімо, не факт. І це не є проблема кримських татар, це є проблема обставин, в яких виживав кримськотатарський народ. За певний час, я сподіваюся, що 100% кримських татар будуть знати кримськотатарську мову, і ще будуть українці, які також володіють кримськотатарською мовою. Це наше стратегічне завдання. Але я розумію, що коли ти мовиш російською мовою на Крим, так, і сподіваєшся, що через російську мову тебе будуть слухати всі, це не є правда. Тому що як люди, які довіряють російській пропаганді, які вірять в Путіна,
то ти хоч будь-якою мовою говори до них, вони не будуть тебе сприймати. Якщо ти не обожнюєш там Путіна, якщо ти не кажеш, Російська Федерація це прекрасно, і ми там воюємо проти НАТО, проти США і проти Трампа, вони не будуть це сприймати. Дуже мало часу, 4 хвилини до закінчення. Я пам'ятаю, хтось надрукував, нещодавно оприлюднив моніторинг, як зараз використовується державна мова українська в електронних медіа, зокрема телебаченні, там 100% здається лише в Еспресо. І це ми зробили. Ви зробили, так? Мені вже інфографіка це вже вдруге. Це вже вдруге мені коньок це русизм чи українізм, куди нас зарахує за коньок Сергія Костинського, робити інфографічні пояснення. Коник це інше. Дивіться, це не просто інфографіка. Я хочу, щоб ви подякували нам за те, що ми... Дякую. Я єдине, що там побачив, що на ті канали, які поза межами, навіть не те, що 75%, там навіть до 50 не входять. Це великі канали, да? Великі канали, які належать до першої п'ятірки. Я якщо не хочу зараз спотворювати інформацію, але Інтер і ТРК України точно туди потрапляють. Вони не те, що ледь чверть у них українською мовою. В Україні більше, здається, да? Ні, 26%. І в Інтера 26%. Два великих канали, тобто належать різним власникам. І дуже впливають, в тому числі, на самоврядні організації телевізійних мовників. Так, там, врешті, теж не все дуже добре, і в них буде пропозиція зменшувати цю квоту або, навпаки, відмовитися від цього як антиєвропейського, скажімо так... Можуть віщати по-англійськи, це теж мова міжнародного спілкування, наприклад. Костинський наполягає на тому, що суб'єктність має бути в тих, хто мовить. І от суб'єкти цієї суб'єктності, вони кажуть, Сергій, вибачай, у нас... Дивись, це ж право кожного прийти і запропонувати свої зміни до цього законопроекту. Але сьогодні політична воля така, що ми, друзі... Пропоную, не пропоную. Знаєте, ми свою незалежність отримали все ж таки у 2014 році, а не в 91-му. Фактично, да? І сьогодні ми, як ніколи, розуміємо, що якщо ми не захищаємо свою ідентичність, і в цьому кримські татари розуміють українців, і українці розуміють кримських татар, що таке захищати свою ідентичність, свою культуру, свою мову. І сьогодні в нас реперна така точка, коли ми дійсно маємо для себе брати. Ми створюємо мови для того, щоб українська мова була, відбулася, і щоб наші діти... А там прицепом ще кримсько-татарська там десь? Кримсько-татарська, 100%. Коли я кажу українська, то я маю на увазі ще й кримсько-татарська. І сьогодні є політична воля на те, щоб українська мова повернулася в телерадіоефір. І це, я вірю, тобто в Інтера з Україною домовитися шансів немає, хіба що те, що не вистачає, закрити кримсько-татарську мову. Інтер 50% кримсько-татарською, плюс до 26%. Я собі уявила зараз. Слухайте, якщо вони будуть мовити кримсько-татарською, то їм буде весь світ аплодувати. Але не буде. Сергій Костинський, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, а ще в ефірі був народний депутат від фракції Народного фронту Ігор Васюник, і обидва наші гості погоджуються з тим, що до другого читання змін до закону про телебачення і радіомовлення, який встановлює квоти 75% для української мови в телеефірі, для кримсько-татарської мови треба окремо прописати, і зараз різняться думки, або прирівняти українську мову до державної, кримсько-татарську мову до державної української, або окремо виписати права кримсько-татарської мови в теле- і радіоефірі. Правильно я розумію, Сергій? Звичайно. Перериваємося на новини, повертаємося через... За 15 хвилин. 15 хвилин.